Вже кілька днів триває бурхливе обговорення інциденту з депутатом обласної ради Сергієм Чмрем, якого поліцейські зупинили за кермом у нетверезому стані. Що про це думають його колеги – далі у сюжеті. Простіть мене, тут я п'яний, так. Відео із затриманням депутата облради підірвало інтернет та викликало хвилю обурення громадськості. Спочатку він погодився пройти огляд на стан сп'яніння у медзакладі. Аби відкараскатись від адміністративного покарання, Сергій Чмир намагався відкупитися від правоохоронців 1000 гривень. Коли спроба потерпіла фіаско, депутат категорично відмовився від медогляду. Патрульні склали на нього адміністративні матеріали за керування автотранспортом в стані алкогольного сп'яніння. Голова фракції «Батьківщина» Михайло Соколов вважає неприпустимим таку поведінку колеги, але з іншого боку намагається виправдати його. За останній рік йому намагалися зжечь дім, його намагалися похитити 3 рази, на нього було покушення на вбивство. Всі ці заявлення подані в правоохоронні органи, відповідні. Мало того, у нього було 45 обисків за останній рік. Я не думаю, що це в зв'язку з зміненням текущим во власті. Сам Сергій Чмир телефоном відмовився від коментарів з приводу затримання. Ні, я не можу зараз давати інтерв'ю, вибачте. А чому? Лікарня. Його відсутність на засіданнях постійної комісії з питань законності, депутатської діяльності, антикорупційної та регулярної політики, членом якої він є, також виправдовується звичним у подібних ситуаціях лікарняним. Аби прокоментувати відмову розглядати цю ситуацію на профільній комісії, як і подібних з депутатом Барною та Ясинським, її голова Михайло Талпа не знайшов для нас часу у своєму щільному графіку. Голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко пообіцяв домогтися позбавлення Сергія Чмиря депутатського мандату, а також його звільнення з посади керманича державного підприємства. Це підприємство не отримало прибутку. Є факти того, що його родичі обслуговують це підприємство. Є факти знущання над людьми на цьому підприємстві. Тому я вважаю, що правоохоронні органи повинні дати чітку відповідь діям цього керівника, а я особисто від себе направляю листа на звільнення. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.